і сестри. Так, будемо сісти. Ми дуже щасливі бути сьогодні тут разом з вами, в цьому служінні. Ми zijn heel blij om hier te zijn vandaag in de gemeente. І хочемо привітатися з найщирішим, найгарнішим привітанням іменно нашого Господа Ісуса Христа. Ik groet jullie allemaal van harte in de naam van Jezus. Ми давно вже мріяли побувати разом з вами на служінні собідізма. Ми тут як в себе вдома, ми дуже вдячні вам за те, що ви запросили нас. І ми не можемо передати нашу радість, наше щастя, що ми можемо бути тут разом. Dank jullie wel voor deze dienst. Het is heel speciaal voor ons. We zijn heel blij dat we hier zijn. We voelen ons ontzettend thuis. En ze zijn echt blij om hier te zijn. Ze voelt zich zeker. На протязі 5 років ми постійно молимо за вас і знаємо, що ви постійно також молите за нас. Наша дружба почалася з першого візиту Марселі і Марієт, коли вони приїхали на Україну. Onze vriendschap begon toen Marcel en Mariette 5 jaar geleden І на протязі 4 років ми маємо велику змогу бути разом і проводити літні табори. Tijdens deze 5 jaar hebben we de kans gekregen om samen te zijn in de zomer. І проводити деякі проекти для тих служінь, які ми маємо на Україні. We hebben samen een aantal projecten in Oekraïne. Ми дуже вдячні за